Тим часом, як по всій Україні успішно створюють ОТГ, закарпатці вимушені бастувати. Ганьба! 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 Шановні друзі, шановні співгромадяни! Ми хочемо об'єднатися. І нам надоїло, що таке беззаконня твориться у нашій Закарпатській області, коли уже законом є надано то право, щоб громади об'єдналися. І доста було, щоб город забирав наші кошти сільські. Чому в других областях все можуть вже створюються ці громади, а наше Закарпаття відстає від цього? Все, це право людей. Ще у 2016 році жителі вирішили об'єднатися в єдину Холкмівську територіальну громаду. Пройшли всі необхідні процедури, однак досі позитивного рішення від обласної державної адміністрації не отримали. Мало того, жителі не розуміють причин відмови. По законодавству ми пройшли всю процедуру. У нас є всі чисельність населення, інфраструктура, все дозволяє для того, щоб ми могли об'єднатися. Але чому конкретно нам ніхто нічого не говорить? Прийшли із плакатами, гучномовцями під стіни обласної державної адміністрації. Вимога, аби чиновники пояснили, в чому справа. Вимагали зустрічі з головою ОДА Москалем. Однак натомість вийшов його заступник, спираючись на те, що голова у відрядженні в столиці. Ми давали свою аргументацію, чому поки не підписано. Поки що. Останнє звернення до нас було, це 16 березня цього року. 16 березня. Ми надали тут їм відповідь головам, що вони мають усунути і представити нам. Місяць пройшов, нічого нам не надано на сьогоднішній день. Так там нічого не написано. Там нічого не написано. Є зараз закон, який говорить про те, що про 18-кілометрову, він там у своєму фейсбуку написав, що тоді йдіть до Ужгорода. У вас лише формальна функція має бути підписання цих документів. Чи ви маєте право вирішувати, казніть? Нельзя помиловать. Коми ви розставляєте? Чи ви все-таки формально кладете підпис? Державна адміністрація діє від імені народу. Обурені жителі кажуть, не розуміють причини відмови у об'єднанні. Адже попередні перерахунки свідчать про те, що Холкмівська ОТГ аби яка спроможна. На нашій території Джебел, Ядзаки є багато фермерських господарств, які сплачують досить багато податку. І 60% залишалося ПДФО в нашій громаді. Бюджет нашої громади складав би як мінімум 140 мільйонів гривень. Пан Мікулін каже, вийшов новий закон, згідно якого села в зоні 18 кілометрів мають приєднуватися до міста. Та в жителів питання, адже закон вийшов кілька тижнів тому, а вони вирішили об'єднатися ще 2016-го. Обурює і їх той факт, що для створення Баранинської ОТГ, яка значно пізніше подала документи на об'єднання, перепон Керманичі області не побачили. Ані у нових законах, ані у відсутності перспективного плану. У діях чиновників вбачають особисту зацікавленість, а в місто приєднуватися, кажуть, категорично не хочуть. Якщо він Баранинський ОТГ підписав, а чому нам ні? Ми витримали все, що вимагає законодавство. Тому зараз народ вийшов відстояти свої права. Давно пора, щоб громади розпоряджалися своїми заробленими коштами. Розумієте, кошти йдуть. Київ кормимо, Ужгород. Ну, Ужгород хорошо стоїть, тут є підприємці, підприємства. Хай думають, чому ми повинні приєднатися, тобто нас насильно хочуть приєднати, і ми маємо свої зароблені кошти на території села. Віддавати місту, звичайно, в місті завжди буде більше потреб. Місто його потребує. Ну чекайте, але село там теж люди. Довго чекали жителі конкретної відповіді від заступника Москаля. Чому ні? Які причини відмов у об'єднанні? І врешті почули. Його повертають на доопрацювання, скажіть. Люди не знають. Заперечень я не знаю, у нас немає конкретних. А тоді підтримуємо прихову заступника! Ну, власне, як то кажуть, слово не горобець, перепон немає. А вже завтра жителі громади домовилися зібрати ініціативну групу і відправляться на перемовини до обласної державної адміністрації. Тоді на місці буде і голова Москаль. Тож варто сподіватися, що питання вдасться вирішити полюбовно.